Вітаю вас, брати і сестри. Мене звати Толя. Я живу в Бузівці, а служіння несу в маленькому селі Жашківського району, називається село Зелений Ріг. Тому брати і сестри знали, куди я поїду, і передавали щирий християнський привіт вашій церкві. Тому що про вашу церкву в Зеленому Розі знаю, тому що Дмитро Володимирович до того, як розпочав служіння в Умані, він був пастором якраз в тій церкві. Тому прийміть вітання. Дорогі друзі, я хочу поділитися деякими думками із Слова Божого, із тим, над чим роздумував. І сьогодні в нас така тема. Він у всьому. Господь у всьому. Тому я коротко поділюсь деякими думками, і мені б хотілося, щоб, вийшовши з цього залу, ми знали відповідь на два питання. На два, я би сказав, би самі важливі питання. І одне із них, воно звучить так. Що значить людина для Бога? Це питання, яке є дуже важливе. Що значить людина для Бога? І це питання напряму пов'язане із темою, яку ми сьогодні вже проголосили. Він у всьому. Господь у всьому. І ось, щоб зрозуміти, як це Христос у всьому, як це наш Господь у всьому, я б хотів би прочитати місце, яке записане Колосянам, перший розділ, 16 вірша. «Бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальства, чи влади, усе ним і для нього створено. І він є раніше усього, і все ним стоїть». Ось апостол Павло відкриває таку істину, що Господь наш Ісус Христос, Він у всьому, уся влада, усі начальства, у все видиме і невидиме, все, що існує, все ним створено. Усе ним створено. І щоб краще було б зрозуміти ось цю істину, як це, ну, Господь у всьому. Я б хотів би це просто проілюструвати. Я думаю, що більшість із нас, хто сидить в цьому залі, зустрічалися з будівництвом. Правда? Але я хотів би звернути увагу на будівництво. Не те, що ми десь були на будівництві, комусь допомагали строїти, а те, що ми будували собі. Те, що ми будували собі. Ми будували свій дім. Можливо, не дім, можливо, облаштовували свою квартиру. Можливо, робили будинок той, ми не будували, в якому ми живемо, але ми там робили такий капітальний ремонт. І ось згадайте, як то було. Ви знаєте, це такий особливий момент, коли ти будуєш своє житло. Ми вибираємо проект, ми плануємо, ми втілюємо наші думки, ми втілюємо наші ідеї, ми втілюємо наші те, що ми хочемо бачити ось в цьому будинку. Ми вибираємо, по чому нам ходити. В одній кімнаті буде плитка, в іншій кімнаті буде ковролін, в іншій кімнаті буде ламінат. Ми вибираємо це і підбираємо те, як ми хочемо. Ми вкладаємо туди частинку свого. Ми вибираємо, які світила будуть світити над нами. Ми вибираємо, які стіни будуть нас оточувати. І ось це все ми вкладаємо свій розум, ми вкладаємо свій інтелект. В це все ми вкладаємо наші зусилля, ми вкладаємо навіть наше здоров'я. Тому що ми робимо це для себе, так як ми хочемо, так як ми його бачимо, ми втілюємо нашу фантазію, наші ідеї, наші думки. І ось уявіть собі, що збудований дім, все закінчено, все завершено, все, дім повністю готовий до експлуатації, але щось не вистачає. Друзі, що не вистачає? Жителів не вистачає. Збудований дім, і в ньому мають бути жителі. Але не просто жителі, я б сказав би так, наголосити на цьому, в ньому мають бути діти. Тому що, якщо в домі немає дітей,
Це пустий дім. Нещодавно ми відвезли свою доньку до бабусі з дідусем. І ось вони там погостювали декілька днів. І ось ми її забрали. Ось приїхали вже забирати, і батьки кажуть, ну все, знов хата буде пуста. А чому так кажуть? Тому що там, де є діти в хаті, там тепло, там в усіх кімнатах включене світло, там сміх змінюється плачем, і плач змінюється сміхом, там смачно пахне, там є життя. І поверніть назад. Там, де немає дітей в домі, прохладно, економлять газ, економлять енергію, економлять на їжі, похмуро, прохолодно. Ну так є. Дорогі друзі, це ілюстрація того, що зробив Господь. Оцей світ, який ми бачимо, і все, що в ньому, це Божий проект. Це Бог втілив свої думки. Це Бог втілив свої бажання, свою фантазію, свій інтелект. Це Він проявив свою силу, створивши ось це все, що ми бачимо. І людина, як вершина Божого творіння, це як дитина в домі. Так була створена, так Богом задумано. Я думаю, ця ілюстрація близька для нашого розуміння, правда? Кожен батько любить свою дитину і розуміє, що він старається для дитини, він старається для своєї сім'ї, для своєї тієї малечі, яка вже підростає. Так Господь влаштував цей світ. Він все зробив зі смаком. Богу не забракло фарбів, йому не забракло кольору, не забракло смаку, не забракло інтелекту і просто гармонії, дизайну, як все гарно влаштувати. Один стиль в океану, інший стиль в пустелі, інший стиль в горах, а ще інший стиль, де є ліс, і ріки, озера. І Бог це все зробив для нас, для людини, для того, щоб людині було добре на землі. Повертаючись ще раз до ілюстрації, уявіть собі, є дім, в якому є діти, є батько, хто це все оберігає. І ось уявіть, дзвонять до батька, кажуть, пожежа, дім твій горить. Яка саме перша думка батькові прийде? Діти. Точно так, діти. Саме перше батькові прийде, діти. Діти, можливо, влаштували ту пожежу. Можливо, батька не послухались. Можливо, батько казав, що легко займисти речовини не можна чіпати. Можливо, ще щось. Але діти є діти. Вони мають свою волю, вони мають свій вибір, вони мають своє право зробити так чи інше. І ось зробили. У світ прийшов гріх. Це вогонь, який опалює, який сушить, який перетворює те, що живе, на мертве. Гріх прийшов у світ. І ось Господь, щоб вирішити цю проблему, щоб врятувати, посилає Спасителя. І ми підходимо до тієї теми, яка буде ось уже ми напередодні неї. Різдво. Ми маємо такий привілей сьогодні бачити цю картину благодаті у повній своїй мірі. Бачимо Христа, який вже прийшов, Христа, який прожив життя, який помер за наші гріхи. Ми це бачимо. І прихід Ісуса Христа ми будемо святкувати як прихід Спасителя, як прихід того, хто врятує, як прихід того, хто спасе, хто визволить. Дорогі друзі, Господь послав Спасителя для своїх дітей, щоб вивести. Ви знаєте, що цей світ в прямому і переносному значенні, він згорить. Цей дім, який Бог влаштував, гріх його знищує. І прийде час, коли він буквально згорить. Але Бог зацікавлений врятувати дітей. Коли приїжджають пожежники на місце пожежі, саме перше завдання їх – це врятувати того, хто знаходиться в небезпеці. Друге завдання – приборкати
і, можливо, врятувати, що можна. Господь послав Ісуса Христа, щоб ми були врятовані. Ось це те, що означає людина для Бога. Так як батько хоче посадити на коліна свою дитину, обняти, пригорнути, так Господь хоче своїх дітей пригорнути. То, що Він любить. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Дорогі друзі, на це питання ми маємо знати відповідь. Що значить людина для Бога? І друге питання, на яке я хочу, щоб ми також знали відповідь. Що значить Бог для людини? Що значить Бог для людини? Уявіть собі, що діти скажуть батькові, знаєш, батьку, треба, щоб це ще ти нам довів, що це ти наш батько. Хто знає, може ти не наш батько. Є такі діти, які навідуються до батьків, ну так, ізрідка, коли потреба є, коли пенсія в батьків. Є діти, які взагалі не спілкуються зі своїми батьками. А є, які дуже зайняті, вони, ну, можливо, два рази в рік навідаються до батьків. Є діти, які тримають образу на своїх батьків. Є діти, які говорять, що батьки їм нічого не дали, вони все самі здобули в житті. Дорогі друзі, це ілюстрація відношення людини до Бога. Це ілюстрація, яка показує відношення людини до Бога. Бо Бог не просто так дав почуття батьківське людині, дав почуття материнське, щоб людина відчувала те, що відчуває Бог до людини. Нехай сьогоднішня тема «Христос у всьому» нехай підштовхує нас до того, щоб ми переглядали своє життя. Чи є Христос у всьому моєму житті? Чи є Христос в моєму серці? Чи є Христос в моєму житті, в моїй сім'ї, там, де я є? Він той, хто є в усьому, але дав право людині, щоб людина сама пустила Христа в своє серце. Щоб людина сама прийняла ось цю Божу любов. Тому, дорогі друзі, ми маємо чудове свято. Свято Різдва Христове, яке ми будемо скоро святкувати. Нехай благословить нас, щоб Христос був цим святом для нас. Він зробив все для цього. Нехай благословене буде ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.